Ну що, посміялися? Тепер давайте про серйозно. Все, перестаньте. Не липся. Друзі, є серйозна проблема. Ми не знаємо, кого виставити від України на наступне Євробачення. Це дійсно серйозна проблема. Ну, я спочатку хотів виставити нашого Жогла, але давайте чесно, ми всі розуміємо, що дві перемоги підряд на Євробаченні український бюджет не витягне. Тому я пропоную виставити від України на наступне Євробачення Михайла Михайловича Поплавського. По-перше, його участь автоматично гарантує, що наступне Євробачення пройде в іншій країні. А по-друге, давайте відверто, ну просто хочеться поржати, коли на прес-конференції Євробачення на запитання журналістів «Ви хто?» Мих-Мих скаже: «Я ректор Київського національного університету культури і мистецтв». Але англійською то буде коротше. «I'm a boss». Ти готовий? Ще ні. О, тепер так. І на що то схоже? Ну як? От тобі на що це схоже? Ну, класика жанру «бородата вагітна жінка». От все правильно, крім от бородата. Отже, дві вагітні жінки зустрілись в поліклініці. Що, перший раз? Перший. А ви? А, то вже шосте. Багато дітей, багато проблем. Ні, в мене проблем ніяких. То в чоловіка трохи проблеми з реакцією. О. Який місяць? Четвертий. То ж навіть живота не видно. А у вас? Другий. Ой! Дитина рухається? Ні, біляш засвоюється. А мені лікар казав, що такого їсти не можна. А мені казав, що пити не можна. Ти їх менше слухай, вони фігню розказують. Слухайте, а той лікар, він хороший? Дуже. Дуже. Я би навіть сказала, професіонал. У мене третя дитина від нього. А що чоловік тій каже? Там мучиться зі мною страшне. Та... Знаєте ж, гормони пруть. То бігаю, то кричу, то плачу, то сміюся. То посеред ночі морозива захочу. То березового соку з м'якоттю. Мучиться зі мною страшне. В мене з чоловіком та сама херня. А я ще й завагітніла. Ой, добре. Піду, ну я, бо щось біляшик підтискає. Чекайте, хотіла запитати вас, як досвідченої жінки породіллі. А, так, слухаю. Питаєтесь. Люди кажуть, що дуже добре народжувати в воді. Ви що скажете? Дитино моя золотенька, роди де хочеш. Головне, щоб в тебе не було так, як в мене минулий раз. Дома? В метро. Поїхали. Та не розказуйте мені, що ти ложіка. Ваня Сергійчук, Володимир Шогла. Ви знаєте, як коли дивився цю мініатюру про вагітних, я зловив себе на думці, що у вагітних жінок в процесі вагітності, в період вагітності, розвиваються і загострюються такі риси, які не були їм притаманні до вагітності. І насамперед я маю на увазі почуття гумору. Почуття гумору вагітної жінки – це, знаєте, це вже навіть не гумор, це сатира, це сарказм. Зараз навіть таке модне слово – це тролінг.
Вагітна жінка – це троль 80-го рівня. Я знаю дуже добре, про що я говорю. Тому що, ну от дивіться, ситуація. В мене є дружина. Її звати Катя, Катруся, Катерина. Катруся Притула. От. А мою колишню дружину звати Юля Притула. Ну я взагалі за те, щоб притулі в світі було більше, розумієте? Як вмію, так роблю. От. І в житті моєї попередньої дружини сталася дуже приємна подія минулого року. В неї народилась друга дитинка, то вже не від мене, там вже інший хлопець зірвав джекпот. І я пам'ятаю ту мить, той день, коли це трапилося, я їхав за кермом в машині, поряд зі мною дружина, і тут мені приходить смс-ка від Юлії, яка пише мені, що народила дівчинку, там вага, ріст, всі ті прибамбаси. Ну я одразу її набираю. А в мене гучномовець в машині. І, ну і вона піднімає слухавку і каже: «Мамуська, мамуська, я тебе вітаю з народженням доці! Бажаю, щоб ти була здорова, щоб доця була здорова, щоб тата як в Карлсона пропелер з'явився, щоб все встигав». Кажу: «Як назвали?» Там така пауза, і колишня дружина відповідає: «Та як? Катруся!» А моя Катруся в цей момент тако сидить і так тихенько мені каже: «Запитайся, яка в дитини буде фамілія». Так що я вам ще раз кажу, вагітні – то є тролі 80-го рівня. Поїхали далі.